Село прийшло вбивати. Саме так Залужний порадив Заходу готуватися до Третьої світової війни. Він наголосив, що вільні та демократичні нації, їхні уряди мають прокинутись і задуматись, як захистити своїх громадян та їхні країни. Про це Залужний заявив під час виступу у The Royal United Services Institute. Посол заявив, що досвід боротьби України стане у пригоді усім, хто шукає шлях до миру, а шлях до миру може лежати і через війну. Хочеш миру – готуйся до війни. Так, це абсолютно правильне твердження. Це підтверджую і я, якому довелося бути в ролі головнокомандувача Збройних сил України. І увесь український народ, який справді добре і болісно це засвоїв. Залужний також сказав, що демократичній армії, армії вільного суспільства, завжди важко воювати із армією феодалом. За його словами, ворог вважає демократію нашою найбільшою слабкістю і щосили намагається це використати. Також він додав, що фейки, брехня, знецінювання національних інтересів, зневіра у керівництві – це неповний список засобів, яким росіяни використовують понад 10 років, а демократичні суспільства і досі не знайшли методів протидії. При цьому Залужний зазначив, що головним у питаннях підготовки до війни є готовність суспільства, для чого потрібна чесна комунікація уряду та людей. Суспільство має погодитися, тимчасово відмовитися від цілої низки свобод заради виживання. Сучасні війни, на жаль, тотальні. Вони потребують зусиль не лише армії, а й суспільства в цілому. Детальніше зараз будемо аналізувати це все з військовим експертом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, мої вітання, доброго здоров'я. Вітаю вас. Пане Ігоре, як ви можете проаналізувати безпосередньо ось ці заяви, цей виступ Валерія Залужного, на що він насамперед спрямований і який ефект Валерій Залужний хотів від нього отримати? Спрямований на консолідацію зусиль країн, які підтримують Україну в цій боротьбі. І наскільки це буде ефективно, залежить від того, яким чином буде проводитися подальша робота на підставі цих заяв і середньо в Великій Британії, і не тільки. Тобто навколо висловлення тепер уже посла, в минулому генерала, головнокомандуючого Залужного. Це важливо. І навколо цього треба проводити таку роду роботу. І вона попереду. Пане Ігоре, тут, знаєте, важливий момент, чи готові у світі насамперед і західні партнери наші почути Валерія Залужного ось про те, що він каже. І чи готові його сприймати зараз як дипломата. Так, всі ми пам'ятаємо, наскільки до нього ставились з повагою, зокрема, коли він був військовим, головнокомандувачем, залізним генералом його називали. І безпосередньо у світі навіть при будь-яких заявах про те, що нам потрібна зброя, і так чи інакше до нього прислухалися. Зараз в ролі посла, чи варто очікувати на подібний ефект і чи готові у світі справді чути те, що каже Валерій Залужний? Ну, як мінімум, він є пізнаваємий, і це дуже добре. Тобто, не з нуля, як кажу, чистого аркуша, іде його робота в якості посла, відома людина в сфері безпеки, і в зв'язку з тим, що йде широкомасштабне, його голос буде сприймати як активний погляд на цю ситуацію, яка складається під час ведення цієї широкомасштабної війни. І це для того, щоб будуть прислуховуватися в зв'язку з тим, що всі вони країни на союзі бачать, яким чином обертається для держави, на яку напали ця війна, і вони критично оцінюють дії країни-агресора. І розуміють, що Україна вже 2,5 роки по часу дає можливість їм перебудуватися, більше рятуватися
для своєї безпеки. Працювати треба, щоб була така оцінка і ті сугуби до своєї там інфраструктури, підприємств, оборонно-промислового комплексу і так далі. Але вони чітко розуміли, що чим більше буде допомога України, тим менше вирогідність того, що ця війна піде на їх територію. Пане Ігоре, а чи готові наші партнери загалом надавати нам ще більше зброї, пришвидшити її постачання, зокрема? Тому що ми на цьому наголошуємо фактично з усіх усюд. Не лише, скажімо, Валерій Залужний намагається достукатись зараз з приводу цього питання. І наші офіційні керівники, офіційні особи в країні теж неодноразово на дипломатичному рівні наголошують на тому, що нам потрібно більше зброї. А коли і як, за яких умов може відбутися ось це стимулювання, принаймні, наших західних партнерів, щоб вони, бодай, пришвидшились у цьому питанні? Ну, це питання, відповідь розкладається на два напрями. Тобто, безпосередньо на лінії зіткнення, ведення бойових дій, Україна говорить про те і показує всьому світу, яким чином треба чинити спротив, боротьбу за свою свободу, демократію в сфері безпеки. А з іншого боку, є воєнна дипломатія, можливості якої треба виконувати. Ми бачимо, скільки там мирних планів від різних структур, об'єднань, окремих держав є. Ми за вирішення дипломатичним шляхом, але на підставі об'єднаної оцінки того, що відбувається, і з урахуванням того, що країна безпідставно була напад здійснений країною агресора, і то повинен справедливий переход до цього міра, який наш бачить держави по-різному. І там ще досить великий шлях, на мій погляд, боротьби, але цю важку роботу треба здійснювати як на фронті, так і військової дипломатії. Пане Ігоре, як ви гадаєте, зараз з військової точки зору, що найнеобхідніше нам зараз потрібно на фронті, аби це питання стало першочерговим? Що мають наші західні партнери нам передати зараз, аби дійсно ситуація на лінії фронту принаймні стабілізувалася і покращилась найближчим часом? Те, що майже не потребує там логістики і багато чого іншого, це зняття заборон. Зняття заборон на збільшення дальності, задіяна зброя американських союзників до 300 кілометрів, також дозвіл наносити удари по аеродромам противника. Крім того, безумовно, нам потрібна більша кількість боєприпаси, ефект застосування, яких дуже швидко приймається. Тобто, тими засобами, тієї кількості засобів ураження, які у нас є, якщо заходять більше кількість боєприпасів, це відчувається одразу на фронті, а нам потрібна саме така реакція, яка складається. Ну і заборони, крім того, це стосується безумовно і заходу до нас, зняття заборони і тиску на Швецію, щоб вони заводили Пікін, тобто на засоби авіації, тобто в ракетному озброєнні. І тут це зводиться до політичної волі, незважаючи на ситуацію, яка складається тих американців з перегонами президентськими, але там теж можуть знайти інтереси під України обидві команди, як Камали Харріс, так і це. Зрозуміло, пане Ігоре. Ну що ж, будемо дивитися, як далі розгортатиметься подія у цьому питанні. Військовий експерт, засновник благодійного фонду «За Крим і небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко, нагадаю, спілкувався з нами.